Кого росіяни хотіли призначити гауляйтером? Мураєв, Янукович? Ну, Яника планували. Планували? А Мураєв? Розумію, да. Мураєв, я думаю, що це один з варіантів був. І, скоріше, якесь одне лобі в Кремлі підалювало Мураєва. І ці дані отримала британська розвідка. Або не виключено, що хтось злив Мураєва, конкуруючі сили з Кремля, в внутрішніх іграх по призначенню українського гауляйтера. Ще один варіант був, мабуть, Лукашенко, мені здається. Гауляє за окремими ознаками поведінки Олександра Григорьовича, це не дані, це моє особисте передбачення. Він почав поводитись так, десь 5-12 день конфлікту, як будто він вже призначений гауляйтером України і Білорусі одночасно. Бо такі обмовки були, пам'ятаєш, він Соловйову давав інтерв'ю. Uh-huh. Якщо подивитися інтерв'ю, воно архетипічне. Він виповодить як хазяїн землі цієї західно-руської, як вони кажуть, по відношенню до Москви. І потім, але потім ця штука знялася. Тобто, я думаю, що вони розглядали кого. Таскалі Януковича в Білорусь, там вони, мабуть, спілкувалися з Лукашенко, я про щось там і так далі. Тобто, коли був початок кампанії, їм здавалося, що ну ось. Ну там понятно, що певне труднощі у нас, але ось ми захоплюємо, треба вже встановити гауляйтера. От, мабуть, головний раунд все ж таки був між Лукашенко і Януковичем. Не виключено. Але це не дані, це мої передбачення.